Допомогти військовим і водночас отримати невеличкий матеріальний зиск, а головне – відчути власну причетність до шляхетної справи підтримки рідної армії. Таку можливість сьогодні мають усі бажаючі. Для цього лише потрібно придбати сертифікат військового казначейського зобов'язання. Коштує він 1000 гривень. Виглядають таким чином. Зверху прописано сертифікат казначейське зобов'язання. І внизу, як ви бачите, є 4 купони. Ці купони погашаються кожних півроку. А термін обігу погашення казначейських зобов'язань відбудеться через 2 роки. Кожних півроку власник сертифікату може отримати 35 гривень за купон. Повний розрахунок за задумом має відбутися через 2 роки. Хоча за бажання свою 1000 гривень можна повернути і раніше, у будь-який час. Купити сертифікат і навіть отримати за ним гроші можна анонімно, тобто без пред'явлення будь-яких документів. Фізична особа, яка бажає придбати казначейські зобов'язання, може звернутися в установу Ощадбанку, маючи на це кошти, і придбати сертифікат. При цьому немає потреби пред'являти в банк паспорт або інший документ, який засвідчує особу. Допомагати українській армії, купуючи цінні папери, першими заходилися працівники Ощадбанку. Кажуть, від нас сьогодні залежить, чи буде українське військо захищеним і міцним. Вирішив підтримати своїх синів, які стоять на передовій, солдатиків, щоб можна за ці гроші закупити. То лі бронежилети, то лі каски, то лі питання. З миру по нитку, а їм буде на рубашку. А не на рубашку, а на бронежилет. Купила казначейские зобов'язання, потому что считаю это сделать своим долгом. В такой тяжелый час, в который оказалась наша страна, мне кажется, это минимальная помощь, которую могу я оказать. Как служат наши мальчики, как воюют, очень тяжело. Особенно жалко очень матерей. Придбала казначейские зобов'язання військові. 4 штуки, тому що вважаю, що потрібна допомога нашій армії українській, щоб хлопці мали підтримку від нас, від населення, чи можемо, як то кажуть, щоб на закупівлю продуктів, озброєння. Тепер до шляхетної справи підключилися і трудові колективи, як державних, так і комерційних структур області. Тож на сьогодні вже продано більше 1000 сертифікатів. Серед тих, хто придбав казначейські зобов'язання, є керівники і працівники таких підприємств, як «Обленерго», Нетишинська атомна електростанція, Красилівський автоагрегатний завод, Хмельницькліс, керівники області Хмельницька та інших міст і районів області. Військові казначейські зобов'язання можна придбати у кожному райцентрі та місті обласного значення краю. Їх реалізують майже 40 установ Ощадбанку. І може такі цінні папери не видаються комусь дуже цінними, але за ними не лише боєздатність Збройних сил, а й здоров'я та життя наших хлопців, які захищають батьківщину від зовнішнього ворога.